Закарпатська поліція припинила злочинну діяльність двох гральних закладів у Мукачеві. Все майно зловмисників передадуть на потреби держави. Один із гральних закладів зловмисники замаскували під кав'ярню. Він функціонував по вулиці Габермана. Інший факт організації незаконного бізнесу задокументували правоохоронці у мікрорайоні Росвигово. Загалом за азартними іграми оперативники застали всіх 6 гравців, всі вони чоловіки. Їх опитали і одразу ж доставили до військкомату, де їм вручили повістки. Окрім клієнтів, у приміщеннях перебували й жінки-адміністратори, які відповідали за фінансову частину бізнесу. Всю готівку та чорнові записи слідчі вилучили та вже вивчають. Також працівники поліції вилучили і 72 одиниці техніки, яку зловмисники використовували для надання незаконних послуг у сфері грального бізнесу. Все обладнання буде передано на потреби територіальної оборони Закарпаття. Щодо самих приміщень, в яких функціонували ігротеки, наразі вирішується питання щодо передачі їх під склади для розміщення гуманітарної допомоги, яку видають громадянам, що вимушено переїхали до області з гарячих точок України.